Вітаю вас, друзі! З вами я, Ольга Сумська, і програма «Смак дня». І це означає, що зараз ми приготуємо швидкий кулінарний шедевр. Ну, а саме, ледачу піцу. Як вам ідея? Тож, для цього нам потрібні такі інгредієнти. Ковбаса копчена, сир твердий, свіжий базилік, сметана, яйця, борошно та сода. Як бачимо, складових небагато, а тому готувати її буде дуже легко. Одразу я вже нагріла духовку, щоб вона була десь 220 градусів, не менше. Ну, а зараз наріжу базилік. Візьму листочки. Аромат базилік дасть просто неймовірний. Так, ну ось така кількість базиліку нам вистачить. До речі, наш базилік, звичайно ж, можна замінити петрушкою або кропом. А в Індії базилік вважається другою священною рослиною. Ну, а ще індійські вчені наголошують на тому, що ця рослина здатна покращувати пам'ять та стимулювати мозкову активність. Тому вживаємо базилік, додаємо його до салату, до перших страв, до м'яса. Нарізаю кубиками ковбасу. Звісно, що ви можете взяти і шматочок копченого м'яса, курки там чи свининки. Теж буде дуже смачно. До речі, у світі дуже популярна ковбаса фует. Під час приготування її на якийсь час підвішують на мотузку і чекають, поки на м'ясі з'явиться цвіль. Ковбасу вживають лише тоді, коли грибок повністю покриває виріб. Далі натираю на крупній терці сир. До речі, королем сирів у всьому світі визнано італійський пармезан. Ну, а його готують виключно на території Італії. І чим старший сир, тим він смачніший і дорожчий. Об'єднаю зараз у мисці ковбаску, сир, зелень. Ось така у нас суміш вийшла. І зараз додаю в цю суміш сметану і розбиваю одне яйце. Одну столову ложку сметани, одне яйце. Солити, перчити не треба, адже сир і ковбаска вже солоні. І хутко висипаю сюди ж борошно і соду. Три ложечки борошна і сода. Соду можна не гасити, адже у нас вже там є сметана. І далі вимішую тісто. Воно має вийти досить таки густим. Ну, а далі на деко застелене пергаментом. Я викладаю тісто і розрівнюю його в круглий шар товщиною приблизно в 1 сантиметр. Трошки борошна для того, щоб воно не липло до рук. І зараз буду формувати нашу піцочку. О, дивіться. Ми зробили круглої форми піцу і відправляю деко в духовку приблизно на 10 хвилин. Аромат нашої лінивої піци заполонив всю кімнату. Тож час витягати з духовки і подивитися, як все гарно вийшло. Орієнтуйтесь, будь ласка, за власними відчуттями. У мене вийшло 15 хвилин. О! Яка красуня у нас вийшла. Дуже гарно ріжеться. Викладаю на тарілку. Трошки беру базиліку. Страву можна подавати до столу. Тож, за порцію у 120 грамів я заплатила 14 гривень. А от містить вона чимало – 332 кілокалорії. Ну, а щоб позбутися їх, вам потрібно 30 хвилин активного бігу або 2,5 години приготування їжі. Теж кропітка робота. До речі, приготуйте щось смачненьке, потіште себе і рідних і обов'язково приготуйте страву за нашим рецептом і не забудьте про це розповісти. У соцмережі виставляйте світлини, ставте обов'язковий хештег «Смак дня» і позначайте телеканал «Київ». Ну, а поки час прощатися. З вами була я, Ольга Сумська, і ваша улюблена програма «Смак дня». Тож побачимося незабаром
на телеканалі «Київ». Смачного всім!